На календарі 5 січня. Інформаційна картина дня готова до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Сьогодні впродовж випуску пропоную дізнатися про таке. Погані дороги. Як водії на закарпатських шляхах вбивають свої автівки. Нова дорога. Відновили покриття. Святий вечір. Традиції підготовки. Вихід із посту. Як не нашкодити здоров'ю. Керівника Свалявського райвідділу служби пробації Закарпаття прокуратура разом з Службою безпеки України затримали на хабарі. Вчора ввечері держслужбовець в одному із закладів міста попався на гарячому при отриманні 200 доларів США. Наразі він знаходиться в СІЗО. Прокуратура вже готує повідомлення про підозру, а також клопотання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Вказані кошти посадовець одержав за неподання клопотання щодо зміни виду покарання одному із мешканців вказаного району, тобто Свалявського району. Його було затримано на місці вчинення вказаного правопорушення. За одержання неправомірної вигоди держпосадовцю загрожує позбавлення волі до 10 років, обмеження права займатися певною діяльністю та конфіскація майна. Порошенко підписав закони про домашнє насильство та аліменти. Нагадаю, 6 грудня Верховна Рада запровадила кримінальну відповідальність за домашнє насильство і примус до шлюбу. Інший закон передбачає нові засоби примусового виконання рішень до боржника, який боргує аліменти більш ніж на 6 місяців. Серед них – тимчасове обмеження у праві керування транспортним засобом строком на 6 місяців, зброєю у полюванні і виїзді за кордон до повного погашення заборгованості. Також законом впроваджується новий вид адміністративного стягнення соціальні роботи, які боржник виконуватиме у вільний від роботи чи навчання час. До цих пір в Україні не користуються механізмом притягнення до відповідальності за неякісне дорожнє покриття. А відтак і ДТП чи пошкодження автівок. Мої колеги проїхалися трасою національного значення Мукачево-Рогатин. І ситуація на дорозі насправді невтішна. Десятки автомобілів з пошкодженими, а подекуди і відірваними колесами просто стоять на узбіччях. Деталі розкаже Яна Шаршун. Інколи в народі жартують – розтанув сніг, а з ним і асфальт. Проте цьогоріч зима снігом нас не тішить, а дорожнє покриття однаково кудись зникає. Ями подекуди досягають таких розмірів, що автомобіліст, вчасно не зманеврувавши, ризикує залишитися без коліс. Проте, якщо колись такі ситуації були поодинокими, то минулого вечора, проїхавши від Тячева до Мукачева, ми стали свідками пошкодження не менше 15 автомобілів. Траса Мукачево-Рогатин. Відрізок шляху між Сокирницею та Стеблівкою. Ситуація за 10 хвилин нашої стоянки, 3 авто на узбіччі. Пані Таїсія з родиною поверталася додому. За кермом був її чоловік. Люди кажуть, що просто шоковані станом автошляху, кількістю ям та їхньою глибиною. Ми їдемо вже додому, обратно вертаємося. І тут на обратній дорозі, що ми не употребляли нічого. Ми їдемо 40 днів, мами мої, як померла. І от таке це стало, куди дивляться, я взагалі не розумію. Куди вони дивляться? Дорога, яма на яму. Це вже друга яма, яка... Яку ми ловимо яму. Це першу друга. Яму попали. З кожного літра бензина знімаються гроші на дорогу. З кожного літра бензина. Куди діваються гроші? Хай щось думають, хай щось роблять. Бо так можна і людина, якщо попадає в яму, може бути аварія. Аварійна і можуть ситуація. Бути 4 смерті. Хто за то відповість? А от ще один учасник руху, який за 15 кілометрів двічі був змушений ремонтувати колеса. Пан Олексій каже, що це вже традиційна процедура при відвідуванні цих країв. От це колесо перед в'їзд в Тячево. Вже в другий раз я там падаю, і от результат. А це в Стеблівці. Захожу, зразу дві ями великі. Повністю от колесо зриті. От тепер таке на дорогу. От доїжджаємо сюди, і опять люди стоять. Все побито. Хоч би засипали хоч немного ті ями. Сантиметру по 15-20. Все, от. Кожний раз, як їдеш, так 100-200 гривень мінімум. Це добре, що я взяв дві запаски, бо це вже я в другий раз їду звідти, і от по дві запаски беру. Такі дорожньо-транспортні пригоди ми фіксували практично до Мукачівського району. Якщо на узбіччі був автомобіль, ми вже напевно знали, що водій та пасажири стали жертвами неякісного асфальтованого покриття. Далі без коментарів. Звісно. Проте одна справа – фіксувати ці випадки, а зовсім інша – стати очевидцем ДТП. Господи, Петро тікає. Майте ту ямку. Господи. Таня, дійди, щоб. Все, майте ту ямку.
Прямо на ваших очах що сталося? Боже. Дивіться, знімайте на відео, знімаємо, дивіться, знімаємо. Щось сталося. Вантажівка, до речі, постраждала на наших очах. Водій їхав з відносно невеликою швидкістю, проте удар був настільки сильним, що автомобіль просто віднесло на смугу зустрічного руху, і, на щастя, ніхто не рухався на зустріч. І от ситуація така, що тепер авто у кюветі. На щастя, ні водій, ні пасажир не постраждали. Чого не можна сказати про транспортний засіб. Витягнути його з кювету виявилось нелегко. І за час перебування нашої знімальної групи на місці події це зробити не вдалося. Разом з тим хочеться звернути увагу на небайдужість автомобілістів. Багато хто зупинявся з готовністю допомогти. Загалом ми нарахували не менше 15 автомобілів, що постраждали внаслідок розбитої дороги. І варто наголосити, що не такі страшні матеріальні збитки, як можливі наслідки таких ДТП. До слова, жоден водій не викликав поліцію, а тому відповідальність за якість дорожнього покриття ніхто не понесе. І тим більше збитки не відшкодує. Село Кваси на Рахівщині славиться своїми мінеральними водами, а тому туристів там зазвичай чимало. Одне з найпопулярніших джерел знаходиться в урочищі Васкул. Проте дійти до нього було нелегко. Розбита дорога не дозволяла цього зробити. Умови аж ніяк не додавали привабливості туристичній місцині. І ось цими днями дорожнє полотно нарешті відремонтували. Деталі знають мої колеги. Для квасів відкриття проїзду до урочища Васкул – справжнє свято, адже віднині як місцевим жителям, так і туристам не доведеться ходити та їздити по суцільному бездоріжжю, яке тут було донедавна. Здавали в експлуатацію дорогу урочисто, з трембітою. Та перерізанням червоної стрічки сільським головою Квасів і спеціально запрошеними гостями – рахівським міським головою і директором місцевого оздоровчого санаторію. Ремонт зробили капітальний, і що тішить місцевих жителів не лише проїзну частину, а й пішохідну. Це зроблений капітальний ремонт дороги цієї. Дорога була дуже в незадовільному стані, практично. Протяжність цієї дороги біля 600 метрів, вона практично веде до мінерального джерела, де на протязі року його відвідують біля 12 тисяч чоловік. Крім того, там живуть 156 дворогосподарств, є відповідні готелі, які також там зараз приймають туриста. І це практично з допомогою Осесевича Петьовки, чесно говоря, це дуже велика допоміч нам, тому що у місцевому бюджеті таких грошей ніколи ми не можемо отримати. Це не єдиний об'єкт, що вдалося відремонтувати за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Не всі села отримують ці кошти на проекти. Там, де ініціативний голова, там, де робляться проекти, вони і реалізовуються. Все, що необхідно зробити сільському голові, це виготовити проектно-кошторисну документацію. Загалом у Квасах є всі необхідні документи на 11 першочергових реконструкцій об'єктів, серед яких і місцевий міст, який капітально не ремонтували з 1969 року, тобто від здачі в експлуатацію. Тож справа за малим – знайти джерела фінансування. ДТП на Закарпатті. Через несправність гальм бензовоз летів із траси. Як повідомили в патрульній поліції, автівка піднімалася на міст біля ЧОПа і в неї раптово відмовили гальма. Бензовоз почав котитися вниз по дорозі. Водій намагався скерувати його в бічну дорогу. Однак не впорався з керуванням і вантажівка злетіла з дороги в кювет, пошкодивши частково придорожні опори. На щастя, бензовоз був порожнім і загрози витоку пального не було. 1371 п'яного водія затримали на Закарпатті в минулому році. Такі статистичні дані оприлюднили правоохоронці. На нетверезих водіїв транспортних засобів, яких виявили торік працівники груп реагування патрульної поліції ГУНП Закарпаття, судами накладено штрафів на загальну суму понад 7 мільйонів гривень. 66 із них попалися за це правопорушення повторно. Найбільше таких фактів поліція задокументувала в Мукачівському та Іршавському районах.
На україно-румунському кордоні на КПП Дяково, що на Виноградівщині, водії нарікають на великі черги. Кажуть, попередні дні доводилося простояти не одну добу. Яка ситуація там наразі, знає моя колега Ірина Ковальчук, яка розповість подробиці вже в наступному сюжеті. Дякую, що на Виноградівщині єдиний на Закарпатті пункт пропуску до країни-сусідки Румунії. Не дивно, що затори тут бувають часто. От і сьогодні станом на 15.25 черга фур уже майже в 30 машин. Водії каміонів кажуть, останні кілька днів черга була у рази більшою. Де кожен раз ми ждемо так. Найбільше зараз є 4 ночі, 4 ночі. Значить, 4 ночі ми по чуть-чуть. До переходу. Па там після ще ждали на українську сторону. Істо, значить, я не знаю, по чому так десь, кожен раз. Румуни, вони плохо роблять. Наша таможня, я думаю, хороша робота. Але там, на ту саму сторону, медленно роботи много. Сутка, два, три, чотири десь буде. До Ботара, село Ботар. І проблем нет, туалет нет. Скільки мінус? Бо що швидше їхати, більшою. Деньги, що плохо мені сказали, да Румунія таможня плохо працює. Плохо працюють, дуже плохо працюють таможня. Тому така ситуація. В чому причина затримок на кордоні, митники від коментарів утрималися. Прокоментували ситуацію прикордонники. На даний час перед пунктом пропуску Дякове перебуває в середньому щодобово до 40 транспортних засобів вантажних, які слідують на виїзд з території України. Насамперед це пов'язано з тим, що в Закарпатській області пункт пропуску, який здійснює оформлення вантажних транспортних засобів, єдиний знаходиться. Також тут пролягає зручний маршрут руху для вантажних транспортних засобів. Інформації щодо того, щодо перебування в пункті пропуску, у нас значну кількість часу у нас на даний час немає. Тобто, фактично, ми пропускаємо до 100 транспортних засобів за добу, якщо у нас знаходиться в середньому 40, за добу, в принципі, більше доби ніхто в черзі не перебуває. Прикордонники зі свого боку запевнили, вживають всі необхідні заходи для забезпечення безперебійної роботи пропускного пункту. В Ужгороді в гаражі виявили 2800 літрів фальсифікованого алкоголю. Він знаходився в одному з гаражних приміщень обласного центру Закарпаття. Огляд гаражу проводився в рамках досудового розслідування кримінального провадження. У гаражному приміщенні знаходилось 4 тисячі пляшок горілки. Ємністю по пів літра без марок акцизного податку України. Виявлену під час огляду підакцизну продукцію та знаряддя для її виготовлення вилучили. В Нижніх Воротах затримали громадянина з кілограмом наркотиків. Під час несення служби патрульні поліцейські знайшли в чоловіка 1000 грамів рослинної речовини, зовні схожої на марихуану. Під час поверхневої перевірки він намагався покинути місце події, аргументуючи тим, що дуже поспішає. Сам чоловік розповів, що в ємкостях знаходиться іван-чай та марихуана. На місце викликали слідчо-оперативну групу. В Ужгороді горіла 16-поверхівка. Сьогодні зранку рятувальникам надійшло повідомлення про пожежу у центрі Ужгорода на проспекті Свободи. Через загорання сміття в будинку людей довелося евакуювати. Пожежу ліквідували. Постраждалих наразі немає. Квартири мешканців також не зазнали ушкоджень. На місце події виїхало 25 рятувальників та 5 одиниць техніки. У Мукачеві боржників відключатимуть від мережі водовідведення. ММКП «Мукачев водоканал» попереджає, що у абонентів, у яких є наявний борг за водопостачання або за водовідведення, 10 січня проводитимуть відключення води. Комунальне підприємство наполегливо просить мешканців, у яких є заборгованість по сплаті за водопостачання та водовідведення, погасити борги. Варто додати, дуже часто комунальники лякають своїх споживачів тим, що у разі накопичення заборгованості за спожиті послуги їм відключать воду. Іноді ці погрози реалізовуються на практиці, і споживачі справді залишаються без централізованого водопостачання. Однак такі дії протизаконні. За законом, підприємство водопостачання може звернутися до суду щодо примусового стягнення із споживача суми заборгованості. І про підготовку до Різдва далі. Хтось під час новорічних свят відпочиває, а хтось цим користується та порушує закон. Господарі залишають свої домівки без нагляду і, на жаль, нерідко повернувшись, виявляють неприємний сюрприз. Про основні правила захисту від домушників – далі в сюжеті.
Різдво Христове наближається. Улюблена святкова пора чи не кожного. Ужгородці розповідають, святкують у родинному колі, збираються у рідних, хтось їде у подорож чи то на гірськолижні курорти. Однак, покидаючи свої домівки, як оберігають їх від домушників, запитаємо. Так оцього важко зараз оберегтися. Просто елементарно закривають всі двері, і мені кажуть, оцього важко оберегтися. В першу чергу не треба про це думати, напевно. Бо людина отримує те, про що думає, так насправді. Якщо каже, я не хочу, щоб мене пограбували, то 100% пограбують. Замок на під'їзді кодовий, поки що так. Ні, не лишаю нікому ключі. Ми просто намагаємось закрити всі вікна, всі двері і нікого не повідомляти. Нема що красти, що там красти? Нема нич. Кому треба їсти, відкриє холодильник. Двері завжди відкриті. Знаю, чую багато, але слава Богу, нічого такого не торкається, можна сказати. Крадуть свої, чужий не прийде, не вкраде, крадуть свої. Здебільшого жителі не задумовуються серйозно над питанням безпеки майна. Та правоохоронці розповідають, на жаль, саме у пору відпусток злочинці зважуються на посягання майна. Саме в новорічні та різдвяні свята зараз більшості найбільше крадіжок. Більшості злочинці видивляються, приглядають за квартирою, куди людина йде. Особливо, наприклад, якщо у квартири, то найчастіше в домофони дзвонять і перевіряють, чи люди присутні чи ні. Тоді вже злодії вже думають над тим, куди йти, що йти. Тому я хотів би, щоб люди, як по можливості, дзвонили на 102. Зловмисники вже давно знають, як впоратися із такими засобами захисту, як броньовані двері, замки з секретним механізмом. Без зайвих труднощів долають домушники і пластикові вікна. Їм вдається непомітно проникнути у квартири і так само непомітно їх залишити, але вже із краденим майном власників житла. А найчастіше діють за наводкою. Як уберегтись? Поліцейські охорони кажуть, головне вчасно подбати про захист оселі. Замикайте двері, дивіться сусідів, просіть, які залишаються на новорічні свята та різдвяні, щоб вони придивлялися вашими квартирами, якщо ви їдете до близьких родичів у віддалені міста. Вікна закривати на перших і останніх етажах квартир. Хотів би порекомендувати встановити залізні грати. Найкращий метод – це, звісно, це встановлення сигналізації. Це я рекомендую від себе, тому що це найбезпечніший вид охорони. Поліцейські охорони радять бути обачними та подбати про захист свого майна заздалегідь. Звертаються до жителів не нехтувати безпекою у помешканні, аби різдвяні свята принесли для вас тільки приємні несподіванки. Одне з найбільших християнських свят – Різдво Христове – вже на вихідних святкуватимуть віряни у різних куточках світу. На Закарпатті існує безліч традицій його святкування – як народних, так і церковних. Більше про підготовку до Різдва у Мукачівському свято-миколаївському жіночому монастирі дізнавалася Каріна Риган. Різдво Христове – одне із найбільш важливих свят для всіх християн. І до цього дня у Мукачівському свято-миколаївському монастирі готується по-особливому. На кухні відбуваються святкові приготування, під час яких ми дізнались про традиції святвечору. Само поняття «різдвяний сочинник» перейшло від слова «сочив», тобто кутя, по-народному кутя. Тобто основна страва на різдвяному сочиннику – це кутя. Головною стравою на столі має бути кутя. Проте, як більшість знає, всього страв на столі має бути 12. Головним, звісно, є у нас стравою – то голубці, без них не обходиться не одне свято. Стараємося приготувати борщ, запечі картоплю, пасулю, якісь бобові, також гриби. Ну, все, що у нас є в даний час, що ми можемо приготувати, ми стараємося поставити на стіл. Як зазначає інокиня, приготування обов'язково 12 святкових страв є виключно народною традицією, ніяк не канонічною. Також є такий народний звичай класти під стіл або під скатерть сіно. Це є напоминання того, що наш Спаситель родився у яслі, просто на сіні. І якби люди хочуть таким чином привернути додаток, достаток в свою домівку. І незважаючи на ці народні традиції, ми маємо пам'ятати, що головне для нас, получилося нам чи не получилося нам додержатися повністю рождественського посту, чи якихось традицій, якихось звичаїв. Ми маємо пам'ятати, що головне для нас, для нашого Спасителя, це наше серце, це наша віра і це наші добрі діла. Святкові приготування діють і у самому храмі. Його прикрашають. Кожне свято тут відзначають певним кольором. Праздник Успения Божьей Матери весь храм голубого цвета. А сейчас на Рождество
в рождественські праздники храм буде білий. По уставу церковному і священники теж облачаються в різні цвіта, відповідно празднику. Ялинку у монастирі наряджають не на Новий рік, а лише у святвечір. І розповідають одну з версій, чому саме це дерево є символом свята. В різних істочниках ялинки мають свої значення. Как вечно зеленое дерево, которое олицетворяет вечную жизнь. Как либо просто дерево, которое зеленое в нашем, скажем так, районе, да, в нашем регионе в данное время года. Потому что в Иерусалиме там зеленое как раз все в этот момент расцветает. Вже 6 січня починається святкова служба. Завтра в сочельник у нас будет литургия божественная. И вечером уже не будет, мы будем подготавливаться, и сама служба основная, рождественская, будет проходить ночью, в 12 часов ночи начнется по монастырскому времени. По київському времени це час. Триватиме служба 4 години. Лише після того у монастирі буде святкова трапеза. 7 січня у храмі розпочинаються колядування. Ми колядуємо вдома. Сестри збираються всі торжественно, приходять до матушки ігумені і поють колядки. Матушка нас за это благодарит, дарит нам шоколадки. То есть уже в возрасте, это примерно 80-85 лет, такие матушки лежат у нас в кельях. И молодые сестры ходят по кельям, и в каждой келье поют колядки. Вони нас також угощають. Це дуже трогательно все відбувається. А вже 8 січня тут збираються всі хори, єпархії та по черзі із сестрами монастиря співають колядки та отримують подарунки. На таке дійство може завітати кожен охочий. Як готуються до Різдва Христового жителі обласного центру, які традиції його святкування в інших країнах та що радять священики – все це в сюжеті Тетяни Легези. Одне із найулюбленіших і найважливіших свят християн – Різдво. Із першою зіркою прийнято сідати за стіл та відзначати народження Ісуса Христа. Тож напередодні господині завершують приготування, прибирають оселі та роблять заготовки до святкового столу. На святвечір у народі прийнято частувати 12 пісними стравами, головна із яких – куття. Вареники, пампушки, грибний суп. Гриби такі варені, запікаю картоплю з олією, з цибулею, оселедець. Ну, так, як і завжди, узвар обов'язково має бути на столі. Ну, такі на страви. Ну, кутя я сама готую, пшеницю вже маємо, ну, вона не проста пшениця, її там обробляють, оболочку знімають, а потім родзинки, мед, горіхи. І мак. За традицією, на столі, окрім страв, повинна горіти свічка. А дехто прикрашає його ще й дідухом чи снопом вівса. А подекуди ставлять столові прибори і для тих, хто вже відійшов. Свято сімейне, тож і святкують Різдво у сімейному колі. Ми сідаємо за стіл, спочатку молитва, світимо свічку, засвічуємо. Так як в мене батьки вже померли, то ми ставимо на стіл лише прибори, тому що для покійників. Ну і вся своя сім'я, ну, дарунки ще даруємо. Ну і бажаємо хорошого нового року і щасливих днів, щоб всі були здорові. Я їду до родичів, а там вже вони якось самі будуть готувати. Попри свята, в Ужгороді вистачає туристів. Ось Ольга із Білорусі зізнається, хоче перш за все скуштувати українські страви, адже звичаї наших країн здебільшого однакові. Зараз буде Рождество, буде щось цікаве наготовити. Та ні, таке ж саме. В церкві підемо на Рождество. Окрім свята шлунку, потрібно до Різдва підготуватися й духовно. Важливо не що на столі, а з якими думками ви сідаєте за вечерю. Для цього священники радять помолитися. Найважливіше є, щоб ми були примірені з Господом і людьми. Бо як не буде міру в душі і не буде міру в хаті, що там з тих всіх інших подій, з острови і так далі. І я бажаю, щоб люди прочитали собі з Євангелія про народження Ісуса Христа, щоб побачили, що дійсно це є дуже прості слова, які нам говорять про ту велику справу. Ще однією невід'ємною традицією Різдва, де б його не святкували, є коляда. Колядниця з мене добропаляниця, безвідною така, дядьку п'ятака.
А п'ятак неважний. Колектив М-студіо приєднується до привітань і бажає своїм глядачам миру, злагоди та добра, а також смачної коті. Христос рождається, славімо його. Новий 2018 рік зустріли, однак період свят тільки розпочинається. У вечір напередодні Різдва Христового в сімейному колі збираються за вечерею. Про те, яких традицій дотримуються закарпатці і не тільки, та що готують на святвечір, Олександра Балох розкаже. За давньою традицією, належне різдвяне святкування починається ще ввечері, напередодні Різдва, із духовних та матеріальних приготувань. Вечір цей зветься святим чи святвечором, або ж надвечір'ям Різдва Христового, що припадає на 6 січня. Розпочинається праздник Різдва Христового і праздник такого так званого Богоявлення. Церква зустрічає в мир Спасителя. Протягом усього дня перед Різдвом прийнято тримати строгий піст. Християни по-особливо проводять цей день в молитві. І вже по хатах, в деяких місцях, вже розпочинають коляда. Це, якщо, наприклад, Виноградівщину брати, то навіть вже з сходом першої зорі, такі перші колядники, вони саме більше отримали від добрих, щедрих хазяїнів. За давнім звичаєм, до свят господині прибирали в хатах, розмальовували квітами кумен, застеляли нові або чисто випрані скатерки, рядна та рушники. Зараз же квітами помешкання не розфарбовують, однак до святвечора готуються не менш ретельно. Особливу увагу приділяють саме святковому столу. Кажуть, традиційно на ньому має бути 12 страв, основна з яких – кутя. 12 блюд, во-первых, ми завжди робимо, ну і все таке не м'ясне. А как рыба, картошка, грибочки. Кутю, компот, винегрет, грибы. У меня мама родом з Кіровоградської області, і кожний рік вона робить кутю. Це пшениця, горіхи, мак тертий. Ну, це в нас така традиція в сім'ї. Страви зараз які можуть бути? Що є? Купити не купиш. На пенсію не зробиш. Кутя в першу чергу, хліб, сіль і все остальне, вареники. Ну, ми з Херсону, це восточна Україна, у нас не дуже соблюдаються ці всі традиції. Вот. Хоча, ну, стараємося, зараз стараємося. Кутя, звичайно, обов'язково. Останній день перед Різдвом найбільш шанований для всіх християн із східного і західного обрядів. А також це одне із найважливіших родинних свят. Час, коли кожна сім'я створює в оселі атмосферу затишку, достатку та злагоди. Різдвяний піст, який тривав понад місяць, вже майже закінчився. Лікарі кажуть, в період виходу із посту звернень від пацієнтів більшає. Зазвичай це пов'язано із переїданням після довготривалого утримання в їжі. Як все ж таки правильно сісти за святковий стіл, аби зі здоров'ям не було проблем, дивіться в сюжеті. 28 листопада розпочався Різдвяний піст – один з найбільш суворих постів. Тривав він більше місяця, і ось вже днями він закінчується. Тож лікарі застерігають від переїдання жирної їжі, щоб не спровокувати напад панкреатиту. Виходити з поста, ну, головне слово – це плавно і медленно. А у нас що виходить, особливо в Закарпатті, да, перший день, ух ти ж, це шикарний стол, коли на столі присутствує жирне м'ясо в огромному кількості, копченості, плюс алкоголь. Но на самом деле делать этого нельзя. Я считаю, что если вы 40 дней выдержали, то плавный выход из этого состояния должен быть, и вы выдержите. Пані Олена додає, часто святкове застілля закінчується прийомом у лікаря. Щодо алкоголю, то його радять вживати з обережністю. Символічно декілька ковтків. Первый, второй день после большого такого поста лучше вообще мясные продукты не включать в рацион, а насытить свой рацион молочными продуктами, кисломолочными продуктами, творогом, сыром, сливочным маслом. А вже на третій-четвертий день сміло можна включати в раціон м'ясні продукти, каже лікар. І тільки на 10-й день дієтолог радить переходити на звичайний раціон. Вихід із посту і вживання одразу якоїсь жирної жирної їжі чи алкоголю – це, по-перше, удар по печінці,
по нирках. Ну, тобто система травлення, вона дуже, ну, страдає. Стараюся дотримуватися посту. Це дуже треба кожній людині, якщо вона християнка, ходить до церкви, молиться, треба це додержувати. Треба дотримуватися, щоб вона зразу не наїдалася. Бо це говорить так, що треба не наїдатися зразу, треба, ну, постепенно, щоб це організм привик. Я так думаю. Священнослужителі ж кажуть, під час будь-якого посту головне не обмаження у їжі, а духовне очищення. Поглиблення духовного читання і заглиблення в думки над сенсом свого життя і над переміною свого життя в кращу сторону, очищуючи себе від злих звичок чи недобрих думок, тоді людині є неважкий піст. Людина до нього добре готується, добре в ньому перебуває, і Господь Бог їй дає сили. Тож варто не забувати про головні правила – збагачуватися духовно та бути здоровим. Ці та інші новини ви зможете знайти на нашому сайті та на сторінках в соціальних мережах. На цьому у мене все. Щасливих вам свят та гарного настрою. В студії працював Євгеній Пасічник. До зустрічі і бувайте!